Докторфест Клаб працює 2 місяці. За цей час у стінах закладу відбулося 14 культурних подій. Це і музичні вечори, джазові, рокові, блюзові, і поетичні, які відбуваються щочетверга. 16 січня у докторі лунала класична музика. На запрошення Бориса Шапіро до фест-клабу завітала заслужена артистка України Олена Шеналь. Сьогодні буде дуже цікавий вечір. Коли, якщо ви пам'ятаєте, на відкритті нашого клубу була одна композиція, виступала вже друг нашого клубу, пані Олена Шеналь, сопрано, оперна співачка, заслужена артистка України. І ми потім домовилися, що після новорічних свят, під час різдвяних свят, вона зробить свою авторську програму. Це будуть різдвяні новорічні композиції. Українські, чеські, німецькі, і буде класика світового вокального мистецтва. Також буде виступати пані Юлія Шеналь. Я думаю, це буде вечір такої різдвяної музики, це буде вечір духовної музики, це буде вечір класичної музики. Борис Абрамович розповів, що наступний творчий четвер відбудеться не у докторі, а у кав'ярні «Марципан». Тиждень-два буде невеличка перерва, бо тут буде, ми будемо трошки міняти інтер'єр, будемо робити його більш таким стриманим, але залишимо всі ці аксесуари музичні. Але в самій кав'ярні буде проведено, напевно, один або, може, два літературні вечори. Тому кожного четверга щось тут буде відбуватися. Концерт мав назву «Радійте, люди». Розпочала вечір Олена Шеналь із українських різдвяних пісень. No.
тільки українці мають різдвяні пісні. Мені особисто дуже подобаються німецькі пісні. Ми, окрім українських, ми кожен рік з чоловіком їздимо на гастролі, якраз цей період різдвяний. І в Німеччині це одне з найважливіших свят, і вони його дуже гарно відмічають, все дуже гарно прикрашене. І ці пісні лунають, ну скрізь, де тільки може бути, і на різдвяних якихось базарах, і просто навіть в магазинах. І от я вам хочу представити три німецькі пісні. «Оду фріоліхе» – це переводиться «радійте», «Тохта ціон», «Точка сіону» і «Зюсе дегльокен ніклінден» – «Різдвяні дзвоники». У виконанні солістки ансамблю класичної музики імені Бориса Лятошинського та Народної академічної хорової капели імені Павла Чубинського прозвучали, крім різдвяних пісень, і класичні арії. На мене зглянься милостиво, троянди ніжні аромати, між диких скель відчути дай. Схились до мене, діво мати, моїх благань не відкидай. Джуліо Качіні, Аве Марія.
Донька артистки Юлія Шиналь також порадувала всіх своїм чарівним голосом. Дебют юної співачки відбувся саме у «Докторфест-клабі». Чарівні звуки музики приваблюють все більше гостей. Цей захід показав, що у стінах закладу лунають не лише рокові, джазові та блюзові мелодії, а й класичні арії. Вже не вперше «Докторфест-клаб» доводить, що музика таки лікує. Не вірите? Переконайтеся самі. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, Максим Клопотов. Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».